Нідерланди нададуть матеріали для технічного обслуговування та підтримки українських літаків F-16 на 80 мільйонів євро. Про це заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс на засіданні у форматі «Рамштайн». Крім того, за його словами, Амстердам поставить ракети класу «Повітря-повітря» для винищувачів водночас. Яка кількість цих ракет буде надана Україні, нідерландський міністр не повідомив, наголосивши, що це пов'язано, звичайно, з оперативною безпекою. Путін заявив, що кандидатка від демократів Камала Гарріс, його фаворитка на цьогорічних виборах у США, так, під час свого виступу на Східному економічному форумі російський правитель зізнався, що слідкує за передвиборчими перегонами за океаном. Путін також зауважив, що суперник Гарріс на виборах, республіканець Дональд Трамп, за часів свого президентства ввів стільки санкцій щодо Росії, скільки жоден президент раніше не вводив. Натомість Камала Гарріс, як заявив Путін, заразливо сміється, що йому дуже подобається.